В Україні готують спробу державного перевороту за участі Ріната Ахметова. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого прес-марафону, на який Офіс президента на свій розсуд запросив 30 представників українських та міжнародних медіа. За інформацією Зеленського, представники Росії за участю деяких представників України планують це зробити 1 або 2 грудня. Не Ринат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество, якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ринат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Прокоментував президент ймовірність нового нападу Росії. Інформацію про те, що Росія стягує війська до нашого кордону і є велика вірогідність вторгнення до України, повідомляли розвідки США та інших країн. За словами Зеленського, Україна має підтримку розвідданими, інформаційну, фінансову підтримку з боку країн-партнерів, але має розраховувати передусім на свої сили. Україна контролює свої кордони і готова до ескалації з боку Росії, заявив Зеленський. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичування. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. Коментував глава держави і скандал зі зривом затримання російських найманців з приватної військової компанії «Вагнера». Він заявив, що не затверджував цю операцію, а Андрій Єрмак її не переносив. Він розкритикував колишнього голову розвідки Василя Бурбу, який організовував операцію. Він назвав його нечесною людиною, яка хотіла посварити Україну зі Сполученими Штатами Америки та Туреччиною на догоду Петру Порошенку. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншому. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Он хочет меня поссорить, не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми, такие вещи, как он нам помогает. Я би ніколи не в'їхав в цю стіну. Пізніше Володимир Зеленський відповідав на питання журналіста Юрія Бутусова, який перший в Україні почав говорити про операцію щодо вагнерівців. Президент звинуватив журналіста, що той злив інформацію. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть.
Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. На це Бутусов звинуватив президента у брехні. Брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Розповів Володимир Зеленський про свої плани на другий президентський термін. Якщо під час виборчої кампанії він упевнено заявляв, що йде лише на один термін, то зараз вважає, що не він це вирішує, а суспільство.